Фонд Слово і Кропка», А також наше читання Представляють Казки Народів світу». Брати Грім, Вовк і Семеро козенят. Читає Артем Щіпець. Була собі на світі Стара Коза. Мала вона семеро маленьких козенят. І любила їх так, як тільки може любити рідна мати. От якось надумала вона піти в ліс, травички нарвати, діток нагодувати. Покликала їх усіх та й каже. Дітоньки мої любі, я йду у ліс, а ви тут добре замкніться, вовка в хату не пускайте, бо як улізе, то всіх вас із кісточками поїсть. Цей душогупець. Ким завгодно прикинутись може, але ви його зразу впізнаєте. У нього товстий голос і чорні лапи. Козенята загукали. Матусю, йди не бійся за нас, і ми будемо стерегтися. Мекекнула стара і пішла собі спокійно до лісу. А незабаром хтось постукав у двері до козенят та й гукнув. Гей, дітки, відчиніть ваша матуся прийшла, вам гостинців принесла. Але козенятка почули товстий голос і здогадалися, що то вовк. Не відчинемо, не відчинимо, закричали вони. Ти не наша матуся. В неї голос тоненький та солодкий, а в тебе товстий, ти вовцюга злодюга. Вовк тоді пішов до крамаря, купив велику грудку крейди, з'їв її, і голос у нього став тонкий. Він вернувся, постукав у двері гукнув. «Відчиніть, дітоньки, ваша мати прийшла, вам гостинців принесла. Але ж вовк поклав на підвіконня свої чорні лапи. Козенята, як глянули, той закричали Не відчинемо. У нашої матусі ноги біленькі, гарненькі, а в тебе чорні вовцюга, злодюга. Вовк тоді подався до пекаря і каже: Я поранив собі лапу, поваж її тістом. А коли пекар помазав йому лапу тістом, він побіг до мельника і попросив Посип мені лапу борошином. Мельник здогадався, що вовк хоче когось піддурити, і сказав ні. Але вовк ревнув Як не посиплеш, то я тебе з'їм. Злякався мельник і посипав йому по борошном. І ось прийшов злодюга втретє до дверей, постукав та й каже Відчиніть, дітки, ваша матуся прийшла, гостинчиків з лісу принесла. Козенята крикнули. Покажи нам перше свої ноги, щоб ми знали, чи ти справді наша матуся. Вовк поклав на вікно білу лапу, козенята повірили, що то й справді прийшла матуся, та й відімкнули двері. Але то була не матуся, а вовк. Козенятка перелякались та й ну ховатися. Одне стрибнуло під стіл, друге під ліжко, третє в грубку, четверте в кухню, п'яте в шафу, шосте під умивальник, а сьоме сховалось у великому годиннику, що висів на стіні. Але вовк познаходив їх і недовго з ними панькався, розявив пащеку та й поковтав усіх одного по одному. Пощастило тільки найменшому. Що сховалася в годиннику, його вовк не знайшов. Напхавши своє голодне черво, вовк посунув надвір на зелений моріжок, розлігся в холодочку під дубом та й заснув. Незабаром прийшла стара коза з лісу додому. Ах, що ж вона побачила? Хатні двері розчинені настіж, стіл, ослони. Стільці поперекидані, від умивальника самі черепки на долівці, а ковдри та подушки постягано з ліжка. Шукала вона своїх діток, шукала, та ніде не знайшла. Почала кликати кожного на ім'я, та ніхто не обізвався. Нарешті, коли вона покликала найменшеньке, воно відгукнулась тоненьким голоском. Матусю. Я ось те, в годиннику. Коза дістала його звідтіля, і тоді козенятко розповіло все, що сталося, як прийшов вовк, як поїв його братиків і сестричок. Можете уявити, як плакала кізонька за своїми бідними дітками? Наплакалася вона, а тоді вийшла зажурена з хати і найменше козенятко за нею. Підходить вона до дуба, а там у холодочку лежить вовцюга злодюга і хропе, аж листя вгорі шумить. Обдивилась його коза з усіх боків і бачить у роздутому вовчому череві щось ворушиться, товчеться. Ой, леле. скрикнула вона. Та невже ще живі мої бідні дітки, що їх вовк поковтав на вечерю? І послала козенятко до хати по ножиці, голку та нитки. А тоді заходилася пороти вовчисько від черево, тільки но прорізала дірку, як одне козенятко вистремило голівку, а як стала пороти далі, так і повискакували одне по одному всі шестеро і всі живісінькі, здоровісінькі, без подряпинки, бо вовчисько з великої жадоби ковтав їх цілими. Ото От було радощів. Козенята стрибали, лащилися до матері. А стара сказала їм Підіть швиденько, назбирайте камінців. Поки лихий вовчисько спить, ми накладемо йому каміння в черево. Побігли семеро козеняток, нанесли каміння, напхали вовчиськові повнісіньке черево, а стара коза швиденько зашила його та так спритно. Що вовк нічого не почув, навіть і не врухнувся. А коли вовк нарешті виспався і став на рівні ноги, то від каміння в животі йому дуже захотілося пити, і він пішов шукати криницю, щоб напитись води. Та щойно він рушив з місця, як каміння у череви загуркотіло. Тоді вовк іскрикнув Це ж якого ще начиння я в живіт собі напхав! Торохтить, немов каміння, а козляток я ж ковтав. Коли ж вовк підійшов до криниці і нахилився напитись, важке каміння потягло його вниз, він шубовснув у воду та й утопився. Побачили це семеро козенят, збіглися до криниці та й нустрибати витанцьовувати. Танцюють з матір'ю навколо криниці та вигукують. Вовк утопився. Вовк утопився.